продовжуємо серію наших репортажів про сервіс по-українськи. Сьогодні мова про транспорт. Тут у нас проблем на кожному кроці. Приміром, аеропорти і вокзали. Як звідти доїхати в місто? Таксисти безбожно дурять, автобуси та маршрутки переповнені, безкоштовних парковок майже немає. Першими кидаються на жертву серед пасажирів таксисти-бомбили. Вони чатують на всіх вокзалах і аеропортах. Готові довезти будь-куди. Головне для них – ваші грошики. 40 євро. Возять пасажирів усі, хто хоче заробити на приїжджах і може домовитися за аеропортом. Бориспіль пускає лише сотню автомобілів тих таксистів, з якими підписані договори. 34 підприємця таксі. Різні фірми, водителі яких пройшли курси на авіаційну безпечність. Та не завадило б їм ще пройти курси з англійської та доброчесності. З іноземців за поїздку на Хрещатик беруть 50 євро. Дистанс. От і файл. 45 кілометрів. Давай литл дисконт 100 кілометрів. Срізів. Через диспетчера це буде десь приблизно 250 гривень, а вони хотіли 1500. Від дорогих таксистів йдемо до більш дешевого автобуса. Смілее, 2 хвилини залишилось. Автобус курсує що 10 хвилин. У годину пік охоче за 80 гривень дістатися центру Києва чимало. Тож водії намагаються набити повний салон. Є ще місця? Сидячих? Стоячих. Стоячі є. А скільки стоячих коштує? Зручніше, коли вас зустрінуть на авто. Так ви не матимете справи із водіями та надокучливими таксистами. Але й у такому випадку незручностей не уникнути. Під'їзду до виходу із зали прильотів немає, тож доводиться кількасот метрів тягнути валізи і вже на парковці вантажити їх. На Заході це більш-менш робиться для людей, для того, щоб можна було не думати, як вийти, як куди сідати. Що-то не пропускає. А скільки ви будете? Ну, хвилин 10. Шлагбаум не піднімається, бо водій пересидів на парковці. Донедавна безкоштовно було 20 хвилин, нині 10. Вписатися в регламент практично нереально, нарікають водії. Доводиться йти до каси і за одну понаднормову хвилину платити як за годину. Година 20 хвилин. От мені, як інваліду війни, безплатної парковки немає тут. Тут карманчик такий, там не можна ставити, але я поставив. Водії, які не хочуть платити за стоянку, змушені підбирати пасажирів прямо на проїжджій частині. Пасажир ненадовго, то одразу за 10 хвилин можна і загрузитися. Якщо більше, то можна, в принципі, подождати. 20 гривень – це не дуже багаті гроші. Порушують правила дорожнього руху, зупиняються, перекривають виїзд автобусом. І так же тут заборонено паркуватися. Проблематично у столиці припаркуватися й біля залізничного вокзалу чи автостанцій. На видобичах залишити автівку на годину чи більше просто ніде. Керівництво станції виправдовується. На парк-майданчик забракло місця. На вокзал охоронці пускають лише через шлагбаум і не більше, ніж на 20-30 хвилин. Стараємося обмежувати заїзд приватного транспорту, який збирається відстоюватися довгий час. І мішає відправленню автобусів на посадочних платформах. Водії скаржаться, на них скрізь намагаються заробити гроші. Тож до сервісу і зручностей для пасажирів у столиці ще далеко. Петро Кузик, Олексій Савіцький, Артур Турович. Факти ICTV.